Щодо демократії та її захисту. Я хотів би опонувати до назви нашої панелі щодо маятнику. Що мені не подобається в історії з маятником, те, що він сам повертається на місце, без зусилля. Тобто, якщо ми далі будемо розвивати цю історію, у нас є авторитарний лідер, який очолює Росію, і він ніби качнув цей маятник, його відвів, да? І далі ми ніби як сподіваємося, що цей маятник повернеться сам на місце, потім, як в годиннику. Але я хотів би закликати наше поважне співтовариство все-таки подумати, може в цьому випадку треба йому дати ще додаткове зусилля, щоб повернути його на місце. Маятник демократії, да, оцей? Про що тут мова? Тут мова про те, що демократія зараз переживає дуже серйозний напад на себе. І вперше за останні там 70 років це в Європі відбувається. І, мабуть, нам треба прикладати більше, ніж зазвичай, зусиль для того, щоб ми зупинили цей напад на демократію. Найбільше зусиль приділяють саме українці. Це відбувається на нашій землі прямо зараз, в цей момент, поки ми тут дискутуємо, гинуть люди, залишаються без світла, води, тепла цілі території, відбувається примусова депортація. І дуже багато речей, які ми називаємо рашизм, і ми хотіли би цим терміном ділитися. Давайте дискутувати, як його застосовувати, яким чином. Дуже багато речей, схожих на геноцид, ми спостерігаємо, коли без будь-яких причин цілі селища, вулиці просто винищуються. Але я хотів би говорити і про захист демократії, про які ви правильно поставили питання, і воно пов'язано з вашим другим питанням щодо 73%. Дуже дивна, ну, для нас вона зрозуміла, але була дуже дивна історія, коли почалась повномасштабна атака Росії 24 лютого, і дії президента знову почали підтримувати ще більше людей. 80, 85, 90%, да? І тут ми приходимо до того, про що казав мій шановний колега з Нігеру, про роль відповідальних лідерів, які мають брати відповідальність в той момент, коли він настає, і далі вести за собою країну. Звичайно, це не має загрожувати і ніяк обмежувати процес демократичний. І я хочу доповісти, що у нас абсолютно, незважаючи на воєнний стан, незважаючи на те, що депутати 9 місяців перебувають під тотально під загрозу ракетного удару по Верховній Раді, по нашому парламенту, я не хочу навіть пропонувати уявити, да, що 9 місяців над цим куполом висіє російська ракета. Це, ну, не дай Боже нікому такого уявляти, але там сидять мої колеги, депутати, які можуть підтвердити. Кожне засідання ми йдемо із розумінням, що перші сигнали тривоги ми спускаємось, тому що неможливо переобрати український парламент під час війни. І це дуже відповідально. Але в цей час, коли немає тривоги, опозиція готує свої пропозиції, озвучує їх. Ми їх обговорюємо, ми голосуємо. Ми деяким законам приділяємо десятки годин. І це є демократичний процес. Паралельно нас ідуть роботи в комітетах, підгрупах і так далі. Це демократичний процес. Президент підписує наші закони, по деяким у нього є своя думка, він нам їх повертає. І це демократичний процес. І я думаю, що дуже важливо при захисті демократії не втрачати саму демократію. І це відповідь на ваше третє питання. Чому я та мої друзі в 2004 році вийшли на Майдан? Тому що була загроза демократії, в нас хотіли викрасти результати виборів. Чому ми з друзями знов-таки вийшли в 2013 році на Майдан? Тому що в нас хотіли украсти можливість бути частиною Європи, європроцесу, євроінтеграції. І щоразу, коли українців
виникає загроза демократії, а зараз це Майдан розміром з усю країну, яка вся бореться. Абсолютно. Від військового до дитини в дитячому садку. То українці будуть захищати демократію. Тож моя пропозиція захищати її разом для цього і над цим працювати і нашому поважному співтовариству. Дякую.